ми асфальтуємо дощі, де? Як сюди. Кстати, до Єгорова дорогу зробили. На Єгорова. Не знаю, там розширять будуть далі чи ні? Інтересно таке. Там узінка далі, там ужасно. Колесо потеряв. Думаю, там колесо впало, то що ж да, такое? Да. Ля, ну колесо полетело. Да. Ні, це ось не стюк. То вже що покатило? Да. І що ти що? Обалдеть. Я не знаю, маршрутка за... Не, йди на маршрутку, не остановилася. Ні, маршрутка поїхала. Це піндець, удар колеса. Сейчас посмотрю на рейку, есть что-то.